Друзі, вітаю всіх на каналі Мастер-клас на дачі. Хто ще не підписаний, підписуємося, жмемо свої вподобайки, залишаємо коментарі під кожним з наших відео. Ось такий у нас був навіс, я вже не раз в своїх відео його показував. Звільнили знизу вже все. Тумбу перенесли вон сюди, ближче до літньої кухні нашої, де в нас холодильник і інвентар. А біля душової, як я і показував, цей навіс був господарський такий. Там в куточку дрова у нас за душовою були. Пам'ятає хто. Тут звільняємо. Цей компост приберемо. Бочка для спалювання сміття. Також прибирається. Тут вже буде чисто. Відслужив він нам, ну, як мінімум, років 15 точно цей навіс. Тут він був в два етапи будований. Спочатку такий був навіс отут, потім далі наращувався. І от я зараз його буду це все розбирати. Він вже приготувався, навіть вже декілька листів шифера зняв. І поки що складую весь хлам отут, а той шифер, який ще пригодиться, ціленький шифер більш-менш, отам складую. Ось. Отак от звідси виглядає. І буду поетапно потрошку знімати, як я розбираю. Зараз от ту шиферину ще треба зняти, розібрати цей край. Той навіс тримається там потужно ще більш-менш. І оце все туди до душової, оце все буду розбирати, формувати тут кучу. І тут буде новий навіс, більш довгий такий і компактніший. Так, поки що ставлю тут на капоті авто. І будемо поетапно вас інформувати. Так що не переключаємося. Мастер-клас на дачі триває. Так, друзі, трошки порозбиралося. Ось, бачите, вже півкозирка нема. Тут це все зняв, шифера вже там зверху немає. Так, зверху трошки покажу. О, отак уже я розбираю потрошку. Це все буде розбиратися, оце. Цю стінку розбираємо тут. Отак, далі відійду. Цю кучу трошки хочу посунути, відібрати от сюди, підкидати. Тут буде як мінімум дві ямки під стовпчики. Стовпчики вже на даху там чекають своєї черги, точніше на горищі там. Так, оце все розбирається повністю і від забору трошки укріпимо забор сусідський. Точніше не сусідський, а наш спільний. Так, ну дровничок там залишиться поки що, ми вирішили. Оце все розберу, будемо по-новому замащувати. Ну і тут, звісно, буде все. Поки що планую на 4 стовпчика цей навіс. А там далі побачимо. О, отак от поки що виглядає. Далі буде щось цікаве, буду включатися і далі показувати вам. Так, друзі, ось так вже виглядає. Тут все розібрано. Так. Звідси отак все виглядає. О, скільки дошок вийшло, ще стройматеріалу буде. Це все таке спалиться. Такий хлам, трухлявщина така. Оце все. А там виберу десь щось, ще залишиться. Ось. І тут, згодом тут буде новий навіс. Ця куча, як я і казав, постараюсь її трошки сюди поки що подвинути, щоб була змога тут пару стовпчиків підготувати ямки, щоб потім бетонірувати, забетонірувати стовпчики, потім там два стовпчики, і буде ось такі десь, ну, в півтора, як мінімум в півтора рази більше, чим був навіс.
Якщо цей навіс був десь от до цієї кучі отак от, то цей десь навіс буде от на метр, а то й на півтора метра довший і трошки ширший. Цей був десь 2,30, а буде 2,80 десь до 3 метрів ширшки і до 4 метрів в довжину буде. Щоб і по краю там і дровнічок подовжити, дрівник для дрів. Сюди якийсь інвентар ще буде складуватись. І навіть трошки машина буде заїжджати. Передок, щоб не перегрівався. Одним словом, поетапно все будемо інформувати всіх. Фух, так нарозбирався, що вже язик заплітається. От така поки що картина. Продовжуємо наші дачні маневри. А тим часом, друзі, ми вже на наші томати, дивіться, зробили яку красоту. Зараз отсюда так познімаю трошки. Так. Дивіться. По-перше, стовпчики набили вже наперед, бо вже ось-ось-ось вже і потрошку підв'язувати прийдеться. А по-друге, ось такий балаган, не балаган, а шатер зробили. Тут трошки я натягнув, задіяв виноградниці, ці три стовпчики, туди. Де огірки, і вийшло такий шатер або балаган. Навіс, одним словом. Такий навіс чудовий. Тут огірки вже повилазили. Тут ще буде отак накрито від сонця денного. І ось так у нас виходить. Трошки тут, правда, не зачіпляє, але нічого, щось придумаємо тут. О, такий. Затишок. Я його назвав навіс затишок. Там був парус ті года, і він буде, а тут затишок. Ну, а ці... Тички, патички, дивіться, уже цвіт пускає. Яблонька тикнув у землю. Патички. А вони мало того, що були листя, так а на цьому ще й цвіт пускає. О, це буде ще екземплярчики на висадку. Уже як мінімум усе раз, два, три. Ті поки не пускають, хоча ось є і на цій. Вона догори ногами, понятно. А ці я правильно тикнув, ці? Одним словом, цікаво, ну, постежимо і за цим явищем природи. Так що такі у нас тут зміни, потроху працюємо. Ну і звісно дощик. Робимо дощик.
Дожик – це сама обов'язкова процедура. І тут трішечки пополиваємо. Пити хоче все, така спека стоїть, що капець. Дожив навіть і на майбутнє не передбачається. Так що поливаємо майже щодня. Отак і проходять будні, а іноді й вихідні. Сьогодні, до речі, у нас 30 травня, передостанній день весни. Так, друзі, ну і що стосується нашої картоплі, а точніше обробки боротьби з колорадським жуком, я минулого разу, в минулому відео обіцяв, покажу результати роботи чи не результати. Одним словом, дивимося, що ми маємо. Бачимо, під кущиками є мертві жуки. І тут ось загоряє вже на сонечці. Ось молоденький кущик, а біля нього загоряє вже. Так, дивимося далі. Ось, дивіться, лежить ще один, тут з цього боку ще один, ось його лежить рядишком, красавчик. Але ж і на кущиках сидять ще також, вже не так багато, ось, дивіться, красавела сидить. Значить, сьогодні будемо знов травити. Зараз ще трошки пару рядочків пройдусь, подивлюсь наслідки обробки. Тут не видать жодного, ніякого. Ось тут мертвий лежить під кущиком. Так, це наслідки і результати минулого опирскування. Так, ідемо далі. Ще пару кущиків пройдемося. Тут наче ні живих, ні мертвих не видно. Ага, ось уже догорає. Лежить ще один. Так. І так ще пройдусь трошки. І по-любому сьогодні будемо обробляти, пирскати знову. Так що, ось о, видно, з минулого разу вже дольожує своє, спинку наставив. Так що, щоб зовсім не діяв цей препарат, не буду називати його, бо я не маю права його рекламувати, так ні, ось о, двоє розляглися. Так що є результат. Результат бачимо, результат є, але ж і живі лазять також. Навіть я зустрічав, що в деяких місцях уже ікринки накладує. Скотиняка така. Ось видно. І тут результати дії минулого опирскування.
бачите, так? Ось вони загоряють. Так, друзі, ну, сьогодні, значить, буде ще один удар по... О, ось бачите, я ж казав, що є і живі. Живі – це вже десь занесло свіжачок. Сьогодні будемо обробляти і цих живі. Ось, бачите, весь у роботі. Навіть на мене не звертає уваги. Весь у роботі, працює. Оце їх будемо сьогодні обробляти. Будемо все це обробляти ще і ще і ще.